І так, друзі, всім привіт! Сьогодні в мене в огляді цікавенький велосипед – це Кога. Я вже знімав, мабуть, що разів так 3-4 Кога, і з кожним разом мені цей бренд все більш і більш подобається. Що це в нас таке? Це casual велосипед, такий міський, він називається Кога, і ось його назва – Супер Метро. Супер Метро. Він є в двох різних рамах. Мені він на огляд достався в жіночій рамі. Там нічого не буде інакшого по комплектації, окрім рами. Ще він є в чоловічій рамі, вона без такого скосику. На фотці ви можете роздивитися і, в принципі, подивитися у них на офіційному сайті. І він є ще в декількох кольорах. Сірий, чорний і є там ще один. Так, і давайте спочатку, що тут такого є. Тут в нього алюмінієва рама, Кога робить тільки алюмінієві рами. Іноді вони роблять карбонові вилки, але тут стоїть і алюмінієва вилка. Велосипед не дуже дорогий, ціна його 1300 євро. Ну це як, і не дорого, і дорого, зараз це не дуже дорого для такого велосипеда. Що саме в ньому цікавого є? Повністю все всередині, у вас тут запітане таке все всерединку. І цікаво всі ці от наліпочки. Ці от помаранчеві, сіренька Кога, вони зроблені такі під шкіру. І на дотик таке відчуття, що приклеїли трішечки шкіри сюди якоїсь. Ну, таке. Так, якщо ви бачите, він з ременем. І це саме цікавіше в цьому велосипеді. І є ще пару фішечок. Так, давайте. Рама. Рама алюмінієва, як я казав, з гідроформінгами, з усіма штучками-дрючками. Кріплень не дуже багато, тому що це не грейвел, не турінг, а просто звичайний міський велосипед. Є підфляжник, знизу нічого нема, тут теж нічого нема. У чоловічій версії, мабуть, що тут буде ще кріплення. Ну, воно там повинно бути. Ще є кріплення ось таке, це під замок. Така замок-скоба, Абус, Акса, багато хто робить, такий замочок є. Ще, як ви бачите, тут є кріплення під крила, і крила є у комплекті. Не знаю, що воно там допоможе, ну, таке стильове, маленьке ззаді, і спереду таке саме. Ще по кріпленням на рамі ви можете встановити сюди великі крила, тому що є у вас кріплення знизу, і це крило можна вбрати і поставити великі здоровенні лопухи. І так само цей отвір, це кріплення під підніжку, котра кріпиться посередині. Рама буде у вас під конусну рульову. На промислових підшипниках рульова така велика, здоровезна. І проставочні кільця таке одне велике. Ще цікава каретка тут встановлена під квадрат на промислових підшипниках. Ну, ось така цікава. Зі зміщеним центром така от кареточка тут встановлена. І кареточний вузол такий величенький прям. Вилка, як я казав, алюміній, і вилка, і рама у вас буде під ексцентрик. Тобто тут буде не оська стояти, а ексцентрики і спереду, і ззаді. Ну, як я казав, велосипед не дуже дорогий. 1300 євро для такої комплектації, для такої фірми – це небагато. Так, ще фішечка по рамі. Вона йде з розрізним таким пером. Тобто, це для того, щоб міняти ремінь, тому що він цільний. Ремні ходять дуже багато, 100-200 тисяч. Тобто, ну, я не знаю, це... Ти його встановив і нікого не міняєш. Ну, єдине, нещодавно до мене приїжджала людина, був гавнокуб, і там був теж ремінь, і в нього, мабуть, що майстер, коли збирав, якось неправильно встановив цей ремінь, і цей ремінь був трішечки сунутий лівіше, і ось ця така канавка порізала йому ремінь. І ми подивилися, новий ремінь не такий вже дорогий. Так що, ну, нічого тут такого страшного нема. Ну, ремінь ходить набагато більше, ніж ланцюг. По рамі зрозуміло. Давайте далі. Що цікаво? Руль. Мені тут цікавий руль. Тут, як ви бачите, йде такий проводочок, і він заходить в кермо. В кермі є такий фонарик. Дуже прикольно. Якщо колесо крутанути... Ліхтарик цей працює. Ще цікаво, я зараз проходив дуже багато курсів по механікам на сертифікати. Проходив, коли Магуру. Магура зробила нові гальма
такі лайтові, прикольні, і гальма входять у кермо. Тобто сам поршень ручки гальмівною стоїть у середині руля, теж зроблені отвори зліва і справа, заходять повністю, і там такі прикольні кежуал велосипеди, я знайду фотку, вам підкріплю під це відео, дуже прикольно виходить. Якщо у вас спереду одна швидкість і ззаді перемикач якийсь там з блютусом, Shimano D2 чи SRAM, то у вас ніяких провідків нема, тупо ніяких, ні на гальма, ні на що, просто такий суперкрутий велосипед. Мені сподобалася ця тема, по керму все зрозуміло. Гріпси тут замочками, приємні на дотик. Написано, що це, я не знаю, що це за бренд, ну вони приємні на дотик і є алюмінієві замочки, що це саме, в принципі, головне, що повинно бути. Виніс такий великий конський, можна поставити якусь сумочку сюди чи велокомп'ютер. В принципі, норм. Так, далі. Спустимо ще вниз. Сідуха. Сідуха в нас тут Sail Royal. Доволі така прикольна. На багатьох хайбайках, на багатьох велосипедах ставить таку сідуху. Вона, в принципі, норм. І тут ззаді є ще такі цікаві теж мігалочки на самому підсидільному штирі. Цікаво все зроблено. Зараз подивимось, як воно працює. Тобто, як ви бачили, коли у вас крутиться переднє колесо, у вас працює ліхтарик у кермі і працює ліхтарик у підсидільному штирю. І навіть коли ти вже зупинився, він ще трішки буде світити. Тобто якесь там накопичення акум є. І такі ледики, скільки тут їх? 3, 4, 5. Ну єдине, що, ну в принципі, можна опустити до цих, але нижче вже не можна. Ну нормальна відстань десь до цього. Якось так. В принципі, прикольно. Вам не потрібно купляти задню мігалку, вам не потрібно купляти передній фонарик. Єдине, якщо хтось зараз питає, а якщо воно поламається, що робити? Я думаю, це вже потім. І ну, завжди, коли велосипеди роблять якийсь бренд, в них є всі ці запчастини і є гарантія там 5-10 років, наскільки такі приколи. Так, далі, як ви бачите, тут одна зірка, ну, зіркою трудно назвати, це шестерня спереду і ззаду. Тут у нас стоїть Shimano планетарна втулка на 8 швидкостей, Inter 8, що це у нас? C6001-8D. Зроблено в Японії і багато хто тащиться від планетарок. В принципі, прикольні втулочки і, в принципі, обслугувати, ну, багато людей думають, що їх там, вони, не знаю, їздиш і нічого не робиш. А в багатьох планетарних втулочках треба замінювати мастило. В цій не потрібно, це звичайний Nexus. Він простий, тут мастило не потрібно міняти, тому що у більш дорогих Shimano втулках Alpine там стоїть такий клапанок і треба прокачувати, тобто треба міняти мастило. Ще у планетарних втулках, без різниці яких, є така штука, всі думають, що їх не треба обслугувати, але їх треба обслугувати. Зараз я проходжу Shimano курс, великий курс, там дуже багато інформації. Я не знаю, наскільки місяців, років. І по планетаркам, вони кажуть, кожен рік чи 2000 кілометрів, десь так вони кажуть, якщо я знайду інфу, я сюди підкреплю, треба її обслугувати. Її обслугувати, це треба її розпісовувати, знімати спиці і в таку, як баночку з маслом, опускати десь на мінімум 60 хвилин, і вона як напитує в себе масло, потім ви це все закриваєте, і все. Тобто їх, в принципі, треба обслугувати, але як прийнято, багато хто їздить по 10 років, не обслуговує, і зараз я дивлюсь, на 8 швидкостей ставлять навіть на електромотори, і все з ними супер. Тобто, в принципі, поки нічого з нею не трапилось, лізти туди б я б не ліз. Якось так. Так, і передня втулочка. Передня втулочка у нас теж Shimano, це у нас динамо втулочка, котра виробляє вам електрику. Тут написано 6 вольт, 3 вати і зроблено в Індонезії. Це у нас DH3D37QR. Shimano. А ще тут таке цікаве, це у нас встановлені педальки теж Koga на промислових підшипниках. Вони є в комплекті. І по гальмам. Гальма тут, в принципі, норм. Не тектор, ні якась там гівно.
Тут в нас стоїть МТ-200 Shimano, гідравлика і 160 роторки спереду і ззаді. І вони будуть у вас на центерлоках і спереду, і ззаду. Ну і роторки такі звичайні, це в нас Shimano, мабуть, що це в нас РТ-10. Думаю, да, самі такі дешеві. Ну, РТ-10, РТ-30 нічим не відрізняються. І то, в принципі, гівно. Щось нормальне там починається з РТ-50. А це такі звичайні гавно ротора під органіку, не під метал. Метал ні в якому випадку не ставте на органічні ротора, тому що буде біда. Так, і коліщата. Залишилось тільки коліщата. У нас тут такі 28 колеса, Continental резина, 700 на 40 чи 28 на 1,5. І нічого такого більш нема. Єдине написано, що Continental Urban під електровелосипеди. Ну, це не електро, мабуть, що є якийсь подвійний захист, і ви не проб'єте там об якесь скло на вулицях міста. Друзі, наразі дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до скорих зустрічей.